Дніпропетровщина б'є рекорди народжуваності. Лише за перше півріччя 2013-го в регіоні народилося 17 тисяч малюків. І це найкращий результат за останні 22 роки. Минулоріч, кажуть фахівці, також був непоганий рівень народжуваності. Загалом прийняли 37 тисяч немовлят. Найчастіше зараз народжують молоді жінки віком від 20 до 23 років. Втім, серед породіль значна кількість і 30-річних. Позитивна тенденція, переконують медики, намітилася тому, що з'явилися соціальні гарантії для жінок, а лікарі стали боротися за життя недоношених немовлят вагою 500 грамів. Если в 97-98 году едва-едва до 20 тысяч достигал уровень рождаемости в области, то вот уже с 99 года 25, 2000 год 25, и с 2005 года, то есть когда наступила какая-то стабильность в обществе, рождаемость начала расти.